Вітаю вас на парламентському телеканалі Рада. Це проект Політика.ua. Продовжуємо говорити про парламентську виборчу кампанію, про дочасні вибори, які відбудуться 21 липня. І в нашій студії народний депутат України Володимир Литвин. Вітаю вас. Доброго здоров'я. Володимире Михайловичу, немає в народних депутатів і в кандидатів в народні депутати 60 днів для того, щоб провести якісну парламентську кампанію. І зрештою бачимо, що є певні технологічні труднощі по лінії державних закупівель, по лінії функціонування Центральної виборчої комісії і так по вертикалі, що стосується мажоритарних і інших округів. Власне, як би ви все це оцінили? Чи вдасться нам ефективно провести виборчу кампанію? Пояснити людям, що от перезавантаження влади відбувається? Я переконаний, що людей менше всього цікавить те, що відбувається на Печерських пагорбах, оці собачі бої. Я щойно повернувся із Житомирщини, побував у восьми населених пунктах, які постраждали від буревіїв. Коли людина все життя збирала, стягувалася для того, щоб побудувати оселю, в якій можна було б їм жити, дітям, онукам. Онуки було де приймати, і раптом в один момент все знесло це. І люди якраз про ці проблеми говорять. Можете собі уявити, 150 домоволодінь зазнали таких руйнівних наслідків. А ми тут зараз з'ясовуємо стосунки у Верховній Раді України, чи правомірно підписав президент України указ, чи неправомірно. Я казав це депутатам, що треба говорити про не про наслідки, а про причини, чому це сталося. А це стало через те, що у Верховній Раді було узурповано повноваження. Десь 300 депутатів сказали, що вони виключно є питомими представниками українського народу. Поділили все, що ділиться в країні, я маю на увазі, в плані посад і в плані джерел таких незаконних корупційних доходів. А потім виявилося, що вони не можуть організувати роботу. І зрозуміло, що указ президента про дострокове припинення повноважень, він радше є політичним, ніж правовим, але він спирається виключно на настрої і волю людей, які не хочуть бачити тих своїх представників, які сьогодні посідають місце у сесійній залі. І ще один момент цікавий. Справа в тім, що фактично під час зустрічі у президента України лідерів фракцій депутатських груп відбулася політична змова. Погодилися на тому, що треба залишити, а точніше відтворити закриту партійну систему, коли люди не знають, за кого вони голосують, виключно знаючи в кращому випадку одного вождя, а ці вожді сядуть на засоби масової інформації і таким чином закохають себе людей. А для того, щоб були гарантії, що ця закоханість буде матеріалізована у плані проходження до сесійної зали, намагалися знизити прохідний бар'єр до 3%. Але при цьому, в чому змова? Не проголосували? Але змова в тому, що вони домовилися, що вигідно для них, а коли прийшли до своїх соратників у сесійну залу, то вони побачили, що тут відбувається заколот і що рішення не буде прийнято. Хоча вони думали, що вони упокорять своїх депутатів, я маю на увазі своїх кріпаків у вигляді членів фракцій, але ті не погодились, бо вони зрозуміли, що вони не влізуть навіть у 3%. І їм немає шансів в майбутній Верховній Раді України. А в чому змова? А змова в тому, що всі вони кричали про те, що мають бути відкриті партійні списки. А змова в тому, що вони в ці списки хотіли заховати тих, кого називають наближеними особами, бізнес-партнерів своїх близьких людей, щоб стилісти, водії і масажистки, вони були поруч з ними, щоб під час засідань було на кому тримати погляд. Це ж абсолютно не підходить, і в цьому виявляється змова. Я думаю, що ви це також дуже добре розумієте. Різниця між нами лише в тому, що я можу сказати це публічно. Ми чули від тих людей, які були присутні під час цих консультацій, що давайте оприлюднимо стенограму, про що власне йшлося. Бо з одного боку ніби пообіцяли, а тут голосів не набрали необхідної кількості. З іншого боку, так,
ну, парламент не переграв президента Володимира Зеленського, бо в нього є ще один мотив сказати: от дивіться, я запропонував, мені пообіцяли, але зовсім інші рішення продемонстрували в сесійній залі. Ну, справа в тім, що я не думаю, що президенту Зеленському варто педалювати цю тему, оскільки він сам публічно виступав за те, щоб люди знали, кого вони будуть обирати, щоб списки були відкриті. Але вони домовились, я в цьому бачу елемент змови, що списки будуть закриті. Тому тут, я думаю, цю тему будуть обходити і не деталізувати її. Це перший момент. І другий момент. А скажіть, будь ласка, якщо ми живемо в нормальному суспільстві, нормальному цивілізованому суспільстві, як можна, не читаючи, прийняти зміни до закону, яких налічується майже 400 сторінок? Це перший момент. І другий момент. А ви знаєте, я людям повинен це сказати, як приймаються в сесійній залі останнім часом закони. Роздали аж 7 примірників, бо не встигли їх розмножити. Роздали аж 7 примірників тільки лідерам фракцій, щоб вони знали, про що там йдеться. І, зокрема, співробітники апарату, які роздавали ці 7 примірників, знаючи добре мене, вони мені один примірник за рахунок одного керівника з фракції дали. От я його погортав. І в мене виникає питання, а як ми ставимося до закону про те, що людина, яка має стати представником народу в українському парламенті або претендує на те, повинна проживати в Україні не менше 5 останніх років. А ви почитайте, що написано в законі, що півроку в Україні можна не жити кожного з 5 цих років, але мати право претендувати на депутатство. Тобто ті депутати, тобто не депутати, а кандидати, ймовірні, живуть за межами країни, і вони можуть приїхати тут, сюди, для того, щоб їх записали у представники українського народу. Чи не говорить про це? Це про те, що лицемірство починає зашкалювати. І розрахунок був на те, що ніхто ці закони не читав. І відносно пропозиції, яка прозвучала від адміністрації президента, оприлюднити стенограму засідання, я б дуже просив би, я гаряче підтримую, щоб воно було оприлюднено і побачили б, яку позицію займали там лідери фракцій і про що вони потім співали в сесійній залі. Ви кажете про примірники, про те, що не всі мали можливість ознайомитися, а от напередодні Володимир Зеленський каже, держава в смартфоні, і він готовий, щоб... Ну, треба було б мінімум в смартфоні його поставити. Ви ж прекрасно розумієте, що на сайті Верховної Ради не було, а занесли тільки щойно зареєструвавши, принесли ще теплий, розмножили, бо до 400 сторінок. Я належу до числа тих 5-10 депутатів у сесійній залі, які читають всі закони. Які читають всі закони. І мушу вам сказати, що якщо рішення ми приймаємо, то їх потрібно приймати не під гаслом «патріотизм вимагає», або «хто не голосує, той сепаратизм». А треба, щоб приймали усвідомлено закони, знаючи, про що голосують. І бажано, щоб знало суспільство, які ж рішення приймають, бо, як правило, ці закони обертаються проти людей. Почнемо з закону про освіту і закінчуючи так званим законом про підвищення пенсій. А фактично в цьому законі передбачено було збільшення страхового стажу, і фактично ми побачили в цьому законі збільшення пенсійного віку. Ще раз повертаючись до питання виборчої кампанії, вона буде не тривала, то менше 2 місяців. І оці, ну, вже, ну, ми частково так згадували, технологічні аспекти. Є ще політичні аспекти. Вони пов'язані з тим, що партії мають провести з'їзди, висунути своїх представників, кандидатів в народні депутати. Чи бачите ви, от, що ця нетривала виборча кампанія може вплинути на якість представництва народу в Верховній Раді 9-го скликання? Ну, думаю, гірше не буде. Це один момент. І другий момент. А де ви в нас бачите політичні партії? Де ви в нас бачите політичні партії? За винятком окремих? У нас немає політичних партій, а є клуби за інтересами під лідера. Ну, нещодавно оголосив утворення своєї партії Вакарчук. А я більш ніж переконаний, що відповідно до вимог закону, а законом передбачається мати осередки в половині областей, мати, а в цих областях мати осередки у половині районів, що їх немає.
Це просто фантоми. І приклад цей показовий, він свідчить, що особистість, яка є знаковою, яка є притягальною, вона привертає увагу людей, але є інша проблема. А хто стоїть за цією особистістю? Ми що знаємо? Хто за ними стоїть? Що за люди ховаються? Чому їх немає на світлі? Чому відмовляються від відкритих регіональних списків? Всі ж декларують, що вони за. Почитайте заяви. Але вони цього не хочуть робити. Чому? Тому що є люди, які користуються авторитетом на місцях, які мають підтримку людей. Якщо будуть відкриті списки, партії будуть, чи лідери цих так званих партій, приходити і просити цю людину. Балотуйся від нас. А вона скаже, я не поділяю вашу позицію, я не поділяю дії вашого лідера. І все. І ці партії здуються дуже швидко, коли будуть відкриті списки. Але ж вони хотіли зробити все те, що було розкритиковане при Януковича, за часів Януковича. Тобто риторика нова, повертається все назад старе. Я ж не випадково в виступі на засіданні Верховної Ради запропонував. Коли ви всі кричите за партії, давайте ж, щоб Мін'юст оприлюднив, наскільки вони відповідають вимогам закону. І третій момент, не менш важливий. Я дуже хотів би, щоб люди знали, що ці партії, які сидять у Верховній Раді України, за два роки з бюджету для себе взяли 1 мільярд 200 мільйонів гривень на здійснення своєї статутної діяльності. Ну, скажіть, будь ласка, це по закону, так, а закон вони прийняли під себе. Ви знаєте, як у селі у нас говорять люди, це тільки курка грибе від себе, бо вона дурна, а всі інші грибуть під себе. У мене виникає питання, а чому нам не вирішити ті проблеми екологічні, які є на Житомирщині? Чому нам не віддати ці кошти, щоб підлатати дороги? До речі, в цьому плані дуже правильно Зеленський сказав, що дороги будуються в бурхливій уяві, да, урядовців, або на бікбордах. І кажуть, що з часів Олімпіади доріг не будували. Це абсолютно неправда. Дороги зруйновані остаточно за останні 5 років, бо вони нічого не робили, вони їх не ремонтували, не підтримували в робочому стані. Візьміть Ємільчинський район Житомирської області. На 80% вражений Чорнобилем. Проїхати, пройти неможливо. Автобусного сполучення немає. Люди в резерваціях, бо ніхто не хоче обслуговувати відповідні маршрути, бо туди доїхати неможливо. А вони сидять, слинять теми і просторікують, і розказують, як нам провести вибори. Хай би подумали, як організувати життя людей. Я пам'ятаю, ви запитували прем'єра з приводу цього прикладу, так, по вашому округу. Він сказав, що давайте от ми будемо систематизувати не за бажанням окремих депутатів. Я думаю, що знаєте, що треба буде зробити? Уряду не просто відставку подати, а треба, щоб було проведено розслідування. До речі, я до НАБУ звертався, як вони ділили державні кошти у вигляді субвенцій на соціально-економічний розвиток окремих територій. Своїм давали мільйони, а тим депутатам, які мають позицію, які говорять, що не можна приймати те, що вони приймають, вони давали, виділяли на округі нуль. І я писав, я звертався, я виступав і говорив, за що страждають люди. Вони ділили кошти з власної кишені своїм і наближеним. І ви ж прекрасно розумієте, якщо виділяють десятки, сотні мільйонів, скільки з них йде на різного роду відкати. Я не випадково говорив і говорю, що зараз якраз той час, коли треба провести інвентаризацію всієї країни. І що в нас не було такого. Вкрав в опозицію. Хай спочатку вони дадуть звіт, що вони зробили, а потім говорять, що вони опозиціонери. Треба врешті-решт побачити, що проблема не в тому, що в Україні немає коштів, а проблема в тому, що їх крадуть так, що Янукович і його команда, яку нещадно критикують, да? Виглядають хлопчиками в коротких штанцях. Ну і постійно ми бачимо ці меми, що а що можна було так робити? Так? Ну, тобто, порівнюючи те, що зараз ви от кажете. А це ж під демократичною риторикою. Ви прекрасно розумієте, якщо люди отакі критичні зауваження висловлювали, як я, вони зразу обзивали сепаратистами, ватниками,
І звучало гасло: ви що не знаєте, що в країні йде війна? А в країні йде війна, можна красти в Укроборонпромі? І що просто там крали окремі особи? Що можна красти за програмою «Роттердам Плюс»? Вони ж як мародери. Тягнули все, що тільки бачили. Ну, на пожежі, що не крадуть. А людям розповідали, що треба тримати патріотичну позицію, оскільки в Україні війна. Вони війну не хотіли закінчувати через це. Ще раз до уряду. З приводу того, що про дороги, так, був закид, що у вас тільки уявлення, те, що відбудовуються дороги. Прем'єр-міністр особисто це сприйняв як образу, і після того була заява, що він йде в відставку. Ну, я повинен сказати, що на Вінницю дорогу вони побудували нормально. До Вінниці. По асфальту. До Вінниці, так. Після... Я ж не випадково одного разу запропонував, що треба прем'єр-міністрів України, високих урядовців, розселити по Україні. Тоді вони будуть робити дороги, тоді вони знайдуть кошти. Хай би вони хоч один раз подивилися. Я неодноразово пропонував, виступаючи у Верховній Раді України, щоб, скажімо, міністр охорони здоров'я приїхала в один із ФАПів і розповіла про реформу охорони здоров'я. Щоб міністр інфраструктури побував на місцях і розповів, як забезпечується транспортне сполучення і як можна користуватися тим, що вже важко назвати напрямками. Я пропонував, щоб міністр соціальної політики поїхав на місця і розповів, як можна вижити за ту жалюгідну пенсію, які отримують люди. Тоді, коли кричали, що у нас ростуть пенсії, у нас заробітна плата виросла там вже більше, ніж 10 тисяч в середньому по країні. Це вони порахували Коболєва і вже з ними, які отримують десятки мільйонів, і вивели середню температуру по лікарні. Зверніть увагу, які зарплати виписують урядовцям. Зверніть увагу, як росте адміністративно-управлінський апарат. Раніше існувала формула: витрати на управлінський апарат повинні складати 0,2%. Це від якої суми? Від бюджету. Ну, від бюджету. Сьогодні у нас це основна стаття видатків. Бюджет державний обслуговує не державу, а обслуговує адміністративний апарат. Візьміть будь-який закон, навіть закон про державну мову. Ми побачимо наслідки цього закону в плані додаткових видатків на отримання комісії з питань стандартів державної мови, на отримання комісії, я умовно буду називати цих мовних інспекторів і таке інше. А в нас же є Академія наук, у нас же є Інститут мови. Та їх профінансуйте нормально, вони вам будуть визначати всі стандарти державної мови. Навіщо туди збирати чиновників і політиків, а їм давати ще й величезний апарат? Але коли ти це говориш, ти стаєш ворогом народу. Да вони ще під стіл пішки ходили, коли нормальні люди знали, що таке державна мова, користувались нею непоказушно, а вона ж йде в них від душі. А тепер вони взяли на себе місію повчати і створювати величезні додаткові навантаження на бюджет, це фактично на людей. На завершення, скажіть, ці перші певні кроки, так, від президента України, його перші кадрові рішення, ну, дехто каже, що от, дивіться, реванш відбувається, про російські сили, і тим більше ця була ідея з референдумом, потім пояснили, що це інформаційний референдум. Чи ви готові вже зараз критикувати, якщо є за що, чи готові поки що почекати і подивитися, якою буде подальша політика? Ну, критикувати треба за рішення і результати. І навіть не стільки за рішення, стільки результати. Я не бачу сьогодні там якогось реваншу. Скажу відверто, що я бачу щирі намагання змінити ситуацію в Україні. Правда, ці щирі намагання робляться дещо кострубато, дещо наївно. І я бачу, що сьогодні на ключові посади розставляються люди із однієї команди з 95-го кварталу. Дай Боже, щоб їм вдалося. Але будемо судити по результатах. Хоча мені бачиться, що погляд на кадрове забезпечення організації України як держави і суспільства мав би бути набагато ширшим, щоб не було чергового поділу. Ну, розумієте, раніше Рошен приходили і наближені до них, щоб зараз це саме не було.
Я думаю, що це хвороби росту і вдасться уникнути, бо обраному президенту чи новому президенту доводиться почати роботу, те, що називається з коліс. І я спостерігаю таке явище, яке можна було б назвати як певний саботаж щодо нього. І потирання долонь пітних деяких політиків і думки, коли ж він зламається. Я думаю, це рівнозначно буде тому, щоб говорити і чекати, коли зламається Україна. Зрозуміло, дякую вам за цю розмову. Дякую вам також. Глядачам нагадую, що це була думка Володимира Литвина, народного депутата України. На все добре, до побачення.